Як привабити туристів на Тернопільщину та поліпшити їхнє обслуговування? Про це радились представники влади і туристичної галузі краю під час круглого столу у Збаражі. Попри складну суспільно-політичну ситуацію у державі, туризм на Тернопіллі – одна із пріоритетних галузей розвитку регіону. Навіть у скрутні часи реконструкція національного заповідника замки Тернопілля не припиняється. Адже вже незабаром тут відкриють новий туристичний сезон. Основна проблема – це готелі для приїзду людей. Ставимо, скажімо так, на першу чергу здачу цього другої черги готелю, того, що знаходиться тут при Збаражському замку. Перша черга вже здана, люди успішно там проживають, готель дуже гарний. Також, я думаю, можете переконатися і зараз. Друга черга для збільшення, для розширення числа туристів, які можуть тут заночувати, які можуть провести тут цікавий час, потрібна друга черга. Так що, в першу чергу ставимо за мету здати цей готель. Поліпшення інфраструктури – необхідний чинник для розвитку всієї галузі. Чимало закордонних туристів відмовляється від поїздок на Тернопільщину саме через поганий стан доріг. Крім того, іноземців у нас поменшало внаслідок військової агресії Росії на сході країни. На превеликий жаль, у нас є велика відірваність від життя і потреби того туризму, того продукту, що хоче бачити людина. На жаль, ті обставини, які в нас зараз є в країні, і військова агресія Росії, і погана інфраструктура в нашому краї, дає негативні фактори для розвитку відвідування туристичних фільм. На думку учасників круглого столу, туристів важко привабити лише самими архітектурними пам'ятками. Їм потрібні атракції та різноманітні видовища. Якщо ми зараз говоримо про нашу історико-архітектурну спадщину, ми повинні її розглядати як частину туристичного продукту. Тобто не той зараз вже турист, неможливо його або, скажімо так, важко зацікавити просто замком, чи просто костелом, чи просто красивим старим містом, який також є в нашій області. Нам потрібно зараз кооперуватися, об'єднуватися і творити, власне, ці туристичні продукти, туристичні кластери, туристичні дестинації. Тобто зараз якраз є той час, коли спільними зусиллями ми можемо затягнути туриста, турист нами цікавиться. Працівники туристичної галузі поділилися проблемами реконструкції. Розроблено новий маршрут містами Дубно, Кременець, Вишнєвець, Бараш, який ознайомить не лише із замками та архітектурою, а й буде об'єднаний темою княжих родів Волині.